Нова хвиля не за горами. Штам коронавірусу «Омікрон» набирає обертів на території Тернопільщини. Епідеміологи запевняють, ризик захворіти мають 50% тих, хто вже перехворів. Окрім цього, нещадний цей штам ковіду буде й до вакцинованих жителів. Збільшити шанси не підхопити недугу може лише бустерна, тобто третя доза щеплення. Ми порівнюємо понеділок до понеділка і вчорашній день в порівнянні з понеділком минулого тижня приніс нам зростання кількості випадків на 175%. Це відсоток приросту. Це доволі стрімке нарощення кількості хворих в щоденному режимі. За словами медиків, для штаму «Омікрон» характерне швидке поширення. Найбільше він вражає людей похилого віку і тих, хто має супутні захворювання – цукровий діабет, серцево-судинні недуги та легеневі патології. У міській лікарні номер 2 кажуть, почастішали випадки, коли хворіють цілі сім'ї. Вік пацієнтів – це переважно йдуть люди похилого віку – 68 і вище. Найстарша пацієнтка в нас була, якій 94 роки. Переважно населення, яке поступає, це йдуть невакциновані пацієнти і поступають із грізною супутньою патологією. Більшість йдуть пацієнти, які мають високу температуру, мають заложеність носа, болі в горлі, біль голови. Це можна говорити по цих, як наші вчені кажуть, що це більш характерно для омікрону. У реанімаційному блоці ковідного відділення другої лікарні зараз 8 пацієнтів, а розраховане воно максимум на 12. З усіх хворих, які перебувають на двох поверхах, третина потребує забезпечення киснем. Їхній стан наближений до важкого. Працюють із хворими 7 бригад медпрацівників. У ковідному відділенні нашої лікарні знаходиться 52 пацієнти, в тому числі 12 вагітних жінок. Стан пацієнтів, до нас поступають пацієнти у середньому і важкому стані. Ми надаємо допомогу ковідним пацієнтам жителям міста Тернополя та громади, які входять у місто Тернопіль. А також ми надаємо допомогу вагітним жінкам, які захворіли на ковід, з цілої області. Медики запевняють, наразі ліжкомість та кисневого забезпечення вистачає. Але як надалі буде поводити себе штам «Омікрон» і якою буде кількість хворих – невідомо. Наразі ж з початку 2022-го він лише нарощує оберти.